А вже вечір вечоріє. Насправді ще не так пізно. Вісімнадцята 36. Час взагалі такий. Влітку все тільки починається. Трошки спала спека, ну це коли літко. А коли осінька, воно не так. Бювет. Теж же, бачите, дерева осінні. І не тільки каштани. Ми раніше на каштани орієнтувалися, що осінь. А зараз осінь всюди. Головний вхід бювет. Велогонки проходять. Підемо ліворуч. Подивимось на торговий центр парк. Як він не будується. Іноді, а іноді будується. Голуби, потяг. Де що ви побачите в одному кадрі? Голуби, потяг, торговий центр. Ще давайте подивимось на анонси концертів. Раз, ми вже знову ж тут. Роман Скорпіон, Олена Білоконь, лісопетний батальйон, Тоня Матвієнко, Голос серця Карпат, Тіана Рос, Яромія. А, і Катя Божинська, і Микола Грицькан. Та, фіш достатньо. Вересня зазвичай багато концертів. В цей час артисти дуже охоче їдуть у Трускавець з своїм виступом. Ну, в листопаді їх буде менше. А давайте пройдемось напрямку до центру. Куди ж тут части? Або парк. Ми гуляли недавно. Було відео. В центр ми теж гуляли, але в центрі завжди можна щось нове, щось цікаве побачити. В центрі так зазвичай. Мені подобається особливо, бачите, як дерева починають міняти колір листя. Було тільки зелене-зелене, а зараз вже зелене, жовте, помаранчеве.
наша, залишки сонечка. Ну і залишки відпочиваючих. Високий сезон повернеться у грудні на деякий час. А потім знову треба буде чекати літа. А, тут теж більше вже жовтих листочків. Осінь насипала. Костел, нагадую, що саме тут, в Трускавці, знаходиться орган. Це для тих, хто цікавиться концертами органної музики. А, бачите, працюють знов художники-портретисти. Ліворуч. Від мене на алеці. Пан Мирон, наскільки я пригадую. Так, насправді я не жартую, дивно, що така гарна погода, тепло, людей так небагато в такий час.